Хоба. Вау. А знаєш що, бо них десь не пробував. Це правда. Та що, доброго здоров'ячка. Низько в мене в гостях Саша. Всім привіт. Здоров. Як ти ліпше казати? Саша? Ну, просто Сашко, Саша, да. Олександр? Саша. Саша. Оповіш 2-3 слова за себе. Кото видкіть. Бо люди розуміли, що тут сидіє. Ну, я маю розказати про свій, типу... Видкіте. Я з Рівного сам. Живеш тепер в Ужгороді? Да, типу, живу в Ужгороді 5 років. Живу по навчанню, не знаю. 5 років то вже довго, та ти кінчиш уже універ потихайно. Як? Пробуєш. Фактично я вже закінчив, але, типу, я там ще на магістратурі, да, там. Типу... Добрі. У нас низько буде куртий урок русинської бесіди. Май конкретно буду розказувати за часослово бити і за то, як ми його хуснуємо. Конкретно май лише пару прикладів. Насправді це не буде аж ціла велика лекція, просто проберемо з тобою пару крутих прикладів. Значить, часослово бити відмінюється у нас по особам. Тут ти намалював таблицю з відмінюванням. По 3 особам у єднині та й в множині. Значить, я єм, ти єсь, він, воно є, ми єсьме, ви єсте, вони суть. Може бути з м'яким суть, конкретно в ужанському діалекті так і є. У мене вдома суть, натвердо. У то друга риса. Що тут варто ще спомнити? Перша голосна із цього слова є найбільше авать видозмінена, авать вона просто випадує, коли передуще слово кінчиться на голосну букву. Наприклад, був есь, тут у нас є просто ся видозмінило. Або при тому билась. Тут вже голосна випадує, і із слова єсь обстається лише с, котрося фактично на звук приліплює з передущому слову. І в третій особі часто ти можеш просто виверити часослово бити до мак. Значить, повторимо ще раз. Я єм, ти єсь, він, воно є, ми сме, ви сте, вони суть. Хоба. Вау. Значить, так. Формовання теперішнього часу. У нас у теперішньому часові буде 2 фактичні паттерни, котрі ми проникаємо. Першою, коли ми хуснуємо личний містоназивник, я, ти, він, вона, щось то. Авать, коли ми замість нього хуснуємо форму слова бити. У першому прикладі із личним містоназивником. Я учитель, ти дизайнер і так далі, і так далі. З другим паттерном замість личного містоназивника ми кладемо слово бити у тій особі, за яку ми говоримо. Значить, я учитель стає учителем, ти дизайнер стає дизайнерись. І з чим собі тут написав, бо не забув. Уважуйте. Форма слова бити не може зачинати речення. Фурт буде у другій позиції. І тепер у тебе буде практичне завдання. Так. Треба доповнити речення, замінити личний містоназивник словом бити у трібній формі. Значить, я лісник стає лісником. То шиковна буде... Шиковність. Добрі. В принципі, не мусить писати, то добре. Шиковність. Він високий. Високий є. Фактично так. У третій особі у більшості припадів ми то можемо просто проігнорувати. Просто високий. Він високий, ясно ж. Він високий. Ми інженери. Інженери суть. Інженери суть. Ні, подожди, це ми. Ми інженери. Можна я так... Поникаємо таблицю. Інженери сме. Інженери сме, добре. Добрі. Напутав. В окупанти.
Ну а що, у нас на актуальних прикладах. Так, кстати. Так, ви окупантисте? Окупантисте, да. Окупантисте. Добрі супою, Вони лепаві. Лепаві суд. Добрі. А що значить слово лепаві? Валяні, каляні, нечисті. Поняв, все. Лепаві, повно на них лепа. Ага. Лепаві. Поняв. Що ми тут ще написав? І це важно, у теперішньому часові не можемо комбінувати личний містоназивник із словом бити. Наприклад, як я повім «я єм лісник», ото вже буде, ніби таке вже різало уха, ото вже помного, воно там бити немає. Це якось існує деколи лише у дуже якихось експресивних формах, я таке зустрічав, наприклад, «Ай, бо ви сте там били!» Хоч нормально там мало бути авать в, авать били сте, та й доста. Коротше. Ідемо далі. Це важливо, точно, да. Формування простого минувшого часу. Тут ми вже будемо основати якраз і личний містоназивник, і форму часослова бити у трібній особі. Значить, перша форма, то коли у нас личний містоназивник, далі ми додаємо глагол у нужній формі. Друга форма, ото коли ми часослово бити кладемо у форму особи, раз ми пишемо дієслово, котре нам треба, далі ми замість личного містоназивника пишемо часослово бити у особі і далі вже що нам треба. Наприклад, я був у кушниці, стане... Бив їм у кушниці. Читав. Так. Бив їм у кушниці. Сяк. Да. Ти був студентом, стає... Бив є студентом. Бив із студентом. Супер. Ти читер, ти себе вчився перед цим. Якось прийшов сюди. Ні. Так. Добре. Вона була майвисока. Оце мені треба... Тут можна, напевно, сказати, була майвисока, просто без «є». Да. Красава. Да. Молодець. Ми були упивші. Ми були упивші. Це... Били сте... Ні, не чекай. Бились ми упивші. Бились ми упивші, айно. Добре. Ви були утячові. Бились те утячові. Айно. Та й вони були заспані. Били суд заспані. Ні, тут треба буде випустити. Били суть? Ні, просто вони були заспані. Інак не поїш. Це третя особа. Ага. То просто були заспані. Просто були заспані. І це лише з третьої особи всяк фунгує. І попробуємо тепер то саме вже з другими дієсловами. Я ходив на базар. Ходив їм на базар? Добрі. Ти знав робити. Знав єсь робити якось там. Добрі. Вона харила у хижі. Просто харила у хижі. Добрі. Ми путювали на Чехи. Путювались ми на Чехи. Добрі, супер. Ви хоснували копійки. Ви хоснувались те копійки. Хоснувались те копійки, добре. Вони придавили міх. Придавили міх? Так і буде, айно. Та й все? Це було доста читав? Так. Це було доста шиковно. 5 років, не 0. Єдно діло знати розуміти, а друге діло знати оповісти. До речі, реально так. Чути це одне, а самому додумати це зовсім інше. Ники каже, що ти 5 років тут живеш, і ти треба думати. Двічі, а тричі, схибились. Да. А знаєш що, бо них десь не пробував. Це правда.
Ну, кладути за 12-бальну буде у тебе 11, коротше. Ну, є до чого рости, так сказати. Прийдеш на слідуючий урок. Да. Ну, якось я заінтересував русинську бесіду вовще. Як це то стало? Ну, через те, що русинська це досить унікальне явище, типу, і мені цікава тематика сама по собі. Не просто через те, що це цікаво звучить, і це типу інша культура, а через типу інтенції, якими русини намагаються до себе людей приєднати. Там, типу, це так класно, Господи, дуже цікаво. Ти так кажеш, бо я якийсь захватчик, окупант, я це пробую когось приєднати. Але це типу, це з хорошої сторони, типу, бо якби люди намагаються якби показати, що є така частина культури, і це прикольно само по собі просто. А чув за якусь руснацьку музику, наприклад? Ну, ні, не цікавився так то. Ні. Ну, можливо, чув, але так то. Ну, туди йдемо. Ні, у нас буде музична пауза. Вау. Хоча... Знаєш, що саме класне? Що? Я знав йойкати. Вау. Прикольна штука. Ну, а це, в принципі, вже не мусить записувати. Далі це будемо бавити і казкувати. Да. Добре, всім красно дякую. Ще будуть у нас слідуючі уроки пак. Майтеся, держіться, сукутіться, окупантам не здавайтеся. Все. Щасливо. Всім пока.